Коли ми готували тему сьогоднішнього нашого круглого столу, то, безумовно, мали на увазі, що в першому півріччі серед перемог є перемога нашої збірної футбольної над Швецією 2-1. Уже те, що відбудеться завтра, це вже буде друге півріччя, поговоримо про це пізніше. Але зараз це, безумовно, є в емоційному плані, я думаю, одна з таких найпозитивніших подій, які відбулися ще в першому півріччі цього року. Згадувалося уже про прохід есмінця «Дефендер», не буду до цього повертатися. Тривають навчання «Сібріз» в акваторії Чорного моря, тобто це однозначна позиція західного цивілізованого світу щодо взаємин з Україною. Це теж слід віднести до перемог. До перемог я б відніс би і візит Зеленського, який запланований до Берліна і до Вашингтона, тобто це теж говорить про те, що у нас більш-менш сталі, стабільні стосунки з нашими західними партнерами, що є надзвичайно важливо. Ще одна перемога – це те, що нам вдається фактично відсунути на другий план Мінські угоди, укладені Петром Порошенком. Тобто, все ж таки, Валентин справедливо зауважив ту обставину, що Росія буде домовлятися тільки на своїх умовах, але тут Росії показують, що вона не може в однобічному порядку диктувати Україні і цивілізованому світу разом з Україною свої умови, як в на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, так і в Криму. Це теж я відніс би до перемог. Нас якимось чином уникають серйозні наслідки пандемії. Тобто, так, ми чудово знаємо, що в Україні люди хворіють і помирають, але ми можемо бачити світову статистику і бачимо, що тут, попри те, що ми серйозно відстаємо у вакцинації, тут все ж таки ми перебуваємо в середніх позиціях. Тобто, катастрофи в Україні в порівнянні з Росією і Білоруссю точно не відбувається. Тепер от на цьому тлі, очевидно, доведеться перейти до поразок. Що мені вкрай не сподобалось, що еліта щеплюється Pfizer-ом, а для інших громадян пропонують вакцини іншого, скажімо так, рівня безпеки. Це неправильно, хоча, знов-таки, дуже добре, що наші громадяни розуміють необхідність вакцинації. І от я дивлюся і по власному оточенню, і по ширшому. Я себе, на відміну від пана Валентина, до еліти не відношу. Я їжу... Я не казав, що еліта, я просто казав, що да. Зубожіння – це не про мене. Ми за вас можемо тільки порадіти, але комунальні платежі вам доведеться платити так само, як і всім нам. Отже, в оточенні бачу, що наші громадяни в різних суспільних прошарках розуміють необхідність щеплення. Ну, це говорить про те, що суспільство у нас доволі цивілізоване. Інша річ, ще раз підкреслюю, що щеплювати там апарат Верховної Ради, чи Кабінету Міністрів, чи Офісу Президента однією вакциною, а для інших пропонувати іншу, це неправильно. Навіть королева і данська, і британська вакцинувалися в загальній черзі, як це їм належить за віком. До поразок. Значить, я однозначно до поразок відношу зубожіння громадян. Що б ми не говорили, але ціни і тарифи. Можна по-різному ставитися до проблем зростання цін на харчі. Так, в світі підвищилися ціни на харчі. Але все ж таки країни, от припустимо, в країнах європейських десь вартість комунальних платежів протягом пандемії впала на 30%. Тобто уряди, підприємці пішли на те, щоб знайти можливості максимально зняти тягар з домогосподарств. Ну, ні для кого не секрет, що в Західній Європі взагалі-то сільське господарство дотаційне. Тобто вони намагаються дотувати і фермерів, дотувати тих людей, які зберігають їм поселенську мережу. В тій самій Франції, наприклад, люди отримують доплату за те, що проживають в маленьких містах, а не в Парижі. І це правильний підхід. Ми до цього підходу наразі ще, м'яко кажучи, не готові. Що стосується ринку землі? От чого я особисто страшенно боюся? Президент запропонував нам посадити мільярд дерев
Якщо ви продасте землю, де ви цей мільярд висадите? У мене таке дуже просте питання. Але річ навіть не в тому. Знаєте, от вчора позвонив молодий юрист з двома питаннями. Перше, каже, от він дивиться новий земельний кодекс, одна стаття, значить, заборонено продавати землі державної власності і комунальної власності. От заборонено, і все. Значить, а інша стаття, що там землі паї, які є фактично приватною власністю громадян, продаються за готівку. А потім наступна стаття, де йдеться про те, що землі приватної, комунальної і державної власності продаються на земельних торгах. Стоп. Одна стаття заборонена, а інша стаття продаються на земельних торгах. І молодий абсолютно юрист просто дивується, каже, ну це ж можна буде подати в суд і на основі цієї колізії вигравати, просто анулювати оборудки. Це говорить про якість нашого законодавства. На превеликий жаль. Друге питання було в тому, що... є кадастр, є земельна ділянка, тільки в цьому кадастрі немає номеру цієї земельної ділянки. Тобто оборудку здійснити неможливо. У нас абсолютний безлад і хаос в земельному кадастрі. Я неодноразово говорив і не втомлюся повторювати. Україна – саме розорена країна Європи. Нам треба вдвічі скоротити ріллю. Інакше, тому що, ну, крім, пам'ятаєте, я говорив колись, що у нас 7% території окупованої, Ордло і Крим, і 7% території під звалищами. І відвалами, звалищами і таке інше. В Україні найбільше нерекультивованих кар'єрів. Тобто просто це рвани на тілі землі. І цивілізовані країни ці речі або заводнюють, або засаджують. Тобто здійснюється рекультивація. У нас тільки ми сприяємо, максимально сприяємо хімічній ерозії, водній ерозії, вітровій ерозії. І от в цих всіх умовах запроваджується базар землі. Ну, він реально не ринок, тому що ми розуміємо, скільки є неврегульованих питань, і це все на корумповану і некваліфіковану судову систему. Тому абсолютно було неможливо запроваджувати цей ринок землі зараз. В цьому не було ні економічної, ні соціальної, ніякої іншої потреби. На жаль, влада на це пішла. Взагалі, от, що мене просто викликає, ну, співчуття, мабуть, навіть, безпорадність і некомпетентність. От, абсолютно поверхневість влади. Співали, щоб не сказати, про кукарікали, про університет майбутнього. Ну, і забули. Мільярди РФ – чудово. Незабаром вони оголосять намір будувати метро в Одесі і у Львові, два тунелі під Дніпром, і там ще багато таких фантасмагоричних планів. Я їм співчуваю, тому що вони це все скажуть, а потім ми запитаємо, а де мільярд РФ, наприклад, а де університет майбутнього? Розумієте, в чому ще велика... Наша проблема. От світ зараз переживає другу квантову революцію. Не сьогодні, завтра квантові телефони, квантовий зв'язок, квантові фінанси, квантова діагностика стане просто нормою життя цивілізованих країн. І Україна не має права опинитися поза цими можливостями. А ми активно там опиняємося. І ніякий університет майбутнього імені президента абсолютно нам не допоможе залишитися в середовищі цивілізованих країн. Окремі громадяни так. Ні для кого не секрет, що на колайдері працювало багато українських вчених. Є такий підприємець Макс Поляков в Сполучених Штатах, родом з Запоріжжя, про якого мало хто знає. Він реальний конкурент Ілона Маска. Я можу багато прикладів наводити, де українські вчені, українські інтелектуали, не тільки наші заробітчани, то їм велике спасибі, що вони сюди привозять валюту, але не тільки, і з них тепер ще намагатимуться оцією законом про декларації ще й зняти 5 або 15%, що абсолютно безпардонно. Це просто мародерство. Так не тільки наші робітчани, але і наші вчені здійснюють величезний внесок в світову науку. І нам би українську науку та підтягти до світової, і для цього є можливості. Ні, ми цього не робимо. Дуже добре, що в Україні є такий політик, як Юлія Тимошенко. Може, вона на мене образиться, але я її порівняв би з тією щукою, яка потрібна в річці, щоб карась не дрімав. Тому що вона кожне питання, кожний ляп влади, вона його обов'язково підкреслює. Вона
пропонує, як треба робити правильно. Тут, ну, владі пропонує, не пропонує, це як обстінку горохом, але, тим не менше, суспільство потрібно знати. От вона здійснює просто просвітницьку місію. Знати, що добре, що погано, що правильно, що неправильно. І в цьому річ ще рухатися. Тому що, ну, ми дуже легко можемо опинитися, розумієте, в ситуації, так от, фактично, авторитарної влади. Чому авторитарної? Так сталося автоматично. Я не звинувачую владою в тому, що вона авторитарна. Ну, вибрали люди Зеленського, а потім вибрали люди монобільшість. І у них просто... ну, дуже багато, скажімо так, владних можливостей, а вони їх ще і розширюють за допомогою законів, за допомогою ну, знов таки, безпардонних дій щодо Конституційного суду. Розумієте, в чому небезпека? Небезпека в тому, що вони створюють інституційну кризу, вони зламають інститути. Ну, добре, революціонери, там, алярмісти, волюнтаристи зламають, але ж вакуум має бути заповнений. І що, ми знов повертаємося до 90-х років, коли діяли незаконно, а поняття, це абсолютно неправильно. На жаль, правильно, от наші західні партнери тицяють нас носом в нашу корупцію. Ну, ми ж розуміємо, що навіть Гетьманцев недавно визнав, це я в них такий визначний економіст в Верховній Раді, навіть Гетьманцев недавно визнав, що з тіньовою економікою вони не впоралися, да? Що от з торгівлею під акцизними товарами не впоралися. Мінстат говорить, 30% економіки України в тіні. Її треба виводити з тіні, але виводити не репресивними заходами, а просто створювати умови, коли на світлі працювати буде вигідніше, ніж у тіні. Ось так буде правильно. Вони, на жаль, дедалі з більшим смаком вдаються до репресій. Тому от нас чекає от друге півріччя, тут справедливо колеги говорили, нас чекає друге півріччя ескалація політичної напруженості. От Віктор Сергійович справедливо дуже сказав, що між суспільством і владою вибудовується Берлінський мур. І це дуже, дуже погано. Громадянське суспільство, не грантоїдське, я тричі це підкреслюю, громадянське суспільство, професійні асоціації, там, де існують реальні профспілки, трудові колективи, експертне середовище, наукове середовище, творче середовище. Тобто, слава Богу, Україна на це багата. Так от, громадянське суспільство зобов'язане цьому намаганню збудувати китайський мур між владою і суспільством, воно цьому має протистояти. Протистояти важко, бо монобільшість. Більшість протистояти важко, бо фактично ми маємо, і президент не приховує, що він інколи діє не за духом і буквою закону, а в інтересах політичної доцільності. Ну от по справі вагнерівців я з великим острахом чекаю, обіцяє Христо Грозів опублікувати, видати цей документальний фільм. Я з великим острахом чекаю от того, що відбудеться з цим фільмом. Президент на упередження, ми це розуміємо, на випередження. Президент сказав, що він бере на себе відповідальність за те, що він позвонив Лукашенку і попередив, хто у нього є. Боюся того, що тоді ця комісія, яка створена в Верховній Раді, тимчасова слідча, вона тоді має запросити президента для того, щоб він дав пояснення. Можливо, в закритому режимі. Говоримо про наступне півріччя. Отже, ескалація, підвищення тарифів. Я не виключаю, що, намагаючись скинути пару, влада все-таки піде на зміну уряду. І багато хто говорить, що це буде зроблено задля того, щоб змістити Авакова. Тут не в одному Авакові, до речі, річ. Дуже багато є питань, передусім до прем'єр-міністра, до міністра культури і інформації. Ну, медичний блок тільки що замінили. Ну, поки що ми не можемо говорити, тобто я кажу, що от так склалося, що епідемія Україну більш-менш так обходить, ну, не сильними, скажімо так, ударами. Тому чекаємо зміни уряду. Думаю, що ми дочекаємося незабаром і заміни Віталія Кличка на посаді голови Київської міської державної адміністрації, за збереження за ним посади Київського міського голови. Так що чекаємо дуже такого півріччя непростого. Насамкінець, що мене турбує з питаннях засобів масової інформації? Це те, що ЗМІ, особливо телевізор,
обходять реальні проблеми людей. Передусім це проблема бідності. Тобто в Україні, от Віктор Сергійович справедливо зауважив, що в Україні виникає нова бідність. Елла Лібанова говорить, це директор Інституту демографії, академік, про те, що є, має місце в Україні бідність працюючих людей, що неприпустимо для цивілізованої країни. І ЗМІ, от вони можуть обговорювати скільки завгодно, великий герб державний, там різні ляпичі, бійки в Верховній Раді чи ще щось, фундаментальних, важливих суспільних питань вони не порушують. Це неправильно, і очевидне експертне середовище за це їх має критикувати. Дякую.